Так, друзі, усім привіт. Збираюся в магазин іти. Перевіряю сумку, бо треба вже купувати продукти. Я вам вчора холодильник свій показувала, пам'ятаєте? Ой, це взагалі. Ну, нічого, наварили, і добре, а що робити? Так, все. Боже, ти сумки, тільки діда з бабою нема. Так все є. Застегиваю. Все, пішли до магазину. Тут аж розвели. Ага. Ого. Ти молодець. Гарні в тебе. Гостей дати свої. Давай. Мої. Та твої ж, твої ж. Мої. Так, да, з Харкова сьогодні родичі приїжджають. О, а у нас сирена. Яка краса, да? Навіть під повітряну тривогу. Це знайома розповідала, з Харкова сьогодні до неї приїжджають. Знайомі. Бо, каже, вже не витримують. А, ще каже, ти мені казала, що по 10, по 15 огірки на базарі. Каже, я пішла, все, лафа закінчилася. Вже по 20. Я думаю, о, як я встигла. Так, о, а у нас тут плиточку нову кладуть. Хм, приємно. А подивіться, які троянди. О, яка краса. А ось такі маленькі-маленькі. Якого, бачите, кольору? О, які вони гарні. Я навіть і не помічала, що тут такі троянди в нас. Ой. Обережно, Таня. І ось які троянди. О, оце так, да. Покупачки. Ой, сліпо зробила. Я там об тумбочку як трахнула. Фу, зараз буду показувати, що я там усіх покупила. І як завжди, нічого не міняється. Оце десь на 300 чимось гривень покупки. Майже 400. І так, погнали. Так, мене так виручили вчора плавлені сирочки, що я думаю, сьогодні куплю. Подивилась срок придатності тормашками до 11.22. Думаю, о, нехай буде. Це що в нас? Знала ж в магазині. Ікра трески 59 гривень. Отаку купила. Хочеться утром не готувати сніданок, а так взяти хлібчик, масло, зверху ікри, кава або чай. Ну, в мене кава. Тому, думаю, іноді потрібно. Сахар 29,90. Тут кілограм. Отаке печиво. Там з насінням кунжуту, льна, 50 чимось гривень. Я чек просто на касі не брала, не пам'ятаю. Макарошки чумак 35 гривень купила, яблучка в сільпо. Оце 5 штук на 8 гривень. І в сільпо зараз акція на докторські отакі сосиски вищого гатунку. Я подивилася срок придатності до 21 серпня. Думаю, о, підуть вони разом з сирками в нульову камеру, хай лежать на всяк випадок. А сьогодні буду готувати стегна. Отакі купила, 4 штучки, 81 гривня. Ну, якось... Отакі в мене сьогодні покупочки. Несла, розложила. Що їсти? А хто його знає, що їсти? Стегна пожаримо.
Ай, смішно, смішно. Вже стала розкладати все по місцях, там сосиски, сирочки в холодильник. І заходжу в коридор, а там в мене ще пакет один залишився, такий маленький, тоненький. Отакий йогурт, 22 гривні, з вишнею взяла, український якийсь новий виробник. Це я просто завісаю, бо я не пам'ятаю такого виробника. Через камеру я не бачу, а буду монтувати, то побачу. А окуляри одіти, ну це ж треба в іншу кімнату бігти. Ну, в общем, я вам показала. От такий, оце така новинка в Сільпо. Так, ну що, мої дорогенькі, покупки я вам свої показала. Зараз хочу відповісти на одне повідомлення, яке мені написали в Інстаграм, в особисті повідомлення. Чому я улибаюсь? Тому що вже в коментарях не пишуть, бо ми заклюємо. Вже бояться. Ти бачила, я мовою оригінала буду, ти бачила, як позорна Єлена Зеленська ваша фотографувалась на обложку одного із знаменитих журналів або ведучих, як-то так. Хоч би не позорилась. Зараз відповім. І так, пояснюю. Це поза жінки, яка прийняла всі виклики долі, і готова з ними сражатися, відстоювати своє життя, свою сім'ю. Під кіля це пішло, будь ласка, знайдіть в інтернеті картину, яка була написана в 1800, не пам'ятаю зараз в якому році, французького художника. Це дуже давня історія. Знайдіть, і щоб ви не думали, що я нав'язую вам свою думку, знайдіть і проаналізуйте. Так, мої дорогенькі, Людочка казала, щоб я сказала свій відзив про дезодорант, який я купувала. Класний дезодорант. Знаєте, таке відчуття, коли ти обличчя кремом не мажеш, і воно таке приємне, що на дотик, що так хочеться гладити. Отак от зараз під мишками, на протязі усього дня. Я не знаю, як 48 годин воно витримує чи ні, але душ я приймаю зранку та ввечері, тому це 48, не знаю. Клас, задовільна. У мене був, закінчується вже отакий дезодорант, зараз ближче вам покажу. Від нього якась така пленочка, ну, щось воно таке начебто є. Але якщо б я не спробувала цей дезодорант, то б я б не відчула б різниці. Але ж цей стоїть 140 гривень. Ну, а це я не пам'ятаю. 48-50 я купувала, не пам'ятаю. Тому, якщо цього не пробувати, то різниці не відчуєте. Але ж, коли вже спробував, то різниця таки є. Тому висновки робіть самі. Бедрышки, оці стегна я замаринувала. В чому? Оця приправа, трошки солі додавала, трошки-трошки перчик молотий і олійка. Тільки що дзвінок у двері, думаю, що там таке, хто ще знайома приїхала, каже, гостинці я тобі з дачі привезла, і щось там вигрібав. Кажу, давай, я вже почала складати, думаю, треба ж моїм показати. Це зелененьке, оце що якийсь там принц сказала, я кажу, добре, хай буде принц. Перчик гіркий. Груші, дві штуки. Ну, вона щось там вигрібала, каже, ну давай. Думаю, може ікри пожарить синеньких. Чи кабачата. Чи щось, не знаю, щось буду робити. Зараз в холодильнику це ставлю.
А я отак от овочі храню. Так. Вчора пусто було, сьогодні густо. Отак, отаке життя. Так, почала смажити вже стегна. А щось так захотілося перекусити. Взяла оцей йогурт. Ну, я вам сьогодні показувала. За смаком смачний, але рідкий. Я думаю, може крахмалу тут мало поклали. Ну, на смак такий, мені сподобався. Ну, рідкий, бачите? Так, що тут у нас? А в нас тут смажиться. Сьогодні і боліло, і кипіло, і шкварчить. Ні, рано ще, рано. Іди назад, лягай. Так, вже переклала на інший бік. Зараз маленький вогонь роблю. Накриваю кришечкою. Так, ну, начебто все. Але ж ні. Зараз будуть позитивні моменти нашого життя, які я вихопила на вулиці і хочу вам показати для настрою.